Звичайно, що хочу попрощатися своєю улюбленою піснею, яку написали Олег Кучицький, Володя Вороньок. Дякую вам. Ви насправді чудові. Ну не хочеться, бо такого співав би з вами навіть не то, що до ранку, а співав би так місяць, два, три. Для вас, дорогі мої, можна. Чужині свій хист, Геннес за морем, Україна.
А чому ви вже встали? Це ще не фінал. Це ще не фінал. Ви знаєте, дорогі друзі, це помаленьку вже голос починає пропадати. Бачите, як я вас люблю. Так співаю, що... Прошу. Але ви знаєте, я хотів би ще сказати, мені доводиться дуже багато їздити по світі, де живуть українці. І я насправді щиро вам хочу сказати, що ми є насправді красива, культурна, сильна нація. І тому наступну пісню я хотів би присвятити всім українцям. Її написали приємно. Музику написав Сергій Котовський, слова написав Володимир Володимирович. Ця шахтова повітря.